все. На одеських пляжах готуються до водохрещенських купань. Спеціально обладнаних місць буде три. Це пляжі Золотий берег, Лузанівка та Ланжерон. Рятувальники працюватимуть з 6 години вечора п'ятниці, 18 січня, і до суботи, до останнього бажаючого скупатися. Також тут зараз проводять спеціальні навчання, де вперше рятувальницею буде жінка. Скажіть взагалі, як це працювати у чоловічому колективі? Як вас приймають? В чоловічому колективі я себе почуваю на рівні з чоловіками. У мене немає ніяких поблажок, я цього не прошу. Тому що мені, якщо я вибрала цю професію, я повинна достойно сприймати всі тяжкі роботи, які мені потрібно буде виконувати. Тому я не прошу десь мені робити поблажки. І такого роду. Ось зараз разі що, тому що я в морі дуже рідко погружалась, це другий раз, і мені тяжко було зорієнтуватись і також з хвилі. З приводу словничка фемінітивів, є водолаз, тобто чоловік, і водолазка, жінка. Вам як краще, водолаз чи водолазка, щоб вас називали? Чесно, мені байдуже, але є терміни, які, водолазка, я сприймаю це зовсім не як професію. Хоча мені байдуже, як мене будуть називати. Як взагалі ось чоловіки, ось чоловічий колектив ставиться до Марії? Як до жінки. До водолаза чи до водолазки? Во время робочого, во время виїзду, коли на якусь ситуацію, надзвичайна ситуація, або там що, як водолаз. А так, в свободне время, як та женщина. Навчання проводили і рятували моржа, так би мовити. Його все ж таки витаскував чоловік, а не жінка. По-перше, що волна. О. То перший водолаз опитний, який вже, вже пройшов крім-рім. А їй ще треба натягатися. Я думаю, що вона його догонить. Ще рік тому ми не могли навіть уявити, що жінка-водолазка буде приймати участь у таких ситуаціях по рятуванню людей на воді. Бо до 2017 року це був наказ МОЗ, який забороняв 458 професій для жінок, бо вони були шкідливі для їх здоров'я. Поряд з цим жінка повинна мати вибір, вільний вибір, на яких професіях їй працювати. О, вода підходить, підходить! Рятуємо стіл. Ось я бачу, одна палатка, так? І у тої палатці що можна буде зробити? Я бачу, вже обігрівач підносять. Так, розкажіть, як вони обладнані? Наші палатки, вони обладнані тільки обігрівачами, скамійками, лавками, для того, щоб люди змогли переодягнутися і зігрітися, якщо хтось перемерзнув. Для цього наші палатки. І там буде знаходитися наше спорядження, яке потрібно у разі надання допомоги. Також на водохреща вночі працюватиме і додатковий транспорт. Починаючи з 22.30 18 січня п'ятниці і до часу ночі 19 січня. Маршрути наступні – 1, 6, 18 та 28 трамваї, тролейбуси 2 та 3 і маршрутки 242 та 215. Ви на водохрещення купаєтесь? Я – ні. А хто купається у вас в родині? Ніхто. Скупався ви? Наверное, да, если бы летом. Завтра водохрещення. Ви купаєтесь взагалі? Ні. А чому? Боїтесь холодної води? Так, тому що ми медики і це небезпечно. А які взагалі наслідки можуть бути, ось якщо людина не підготовлена до зими? Може бути, тобто, начало це буде переохлаждення для організму, стресова ситуація, можливо, розвиття ОРВІ, потім бронхіти, пневмонії. Також це впливає на репродуктивну функцію і у чоловіків, і у жінок. Один раз купалась. А коли це було? Позапрошлом году, кажеться. У цьому році будете купатися? Завтра? Наверное, не рішусь.
Я решила, что для женщин все-таки это охлаждает женскую природу. Я слышала такое. Женская природа, она как бы должна дарить тепло мужчинам, окружающему миру. Она как солнышко, должна сиять и светить. Нет, не купаемся. А чему? Мы не привыкли, у нас как-то в семье не заведено и холодно. Чи будете купатися на водохрещення? Завтра? Так, може, буду. А взагалі купалися хоч раз? Так, так, так. А скільки років практикували? Ну, не кожного року, коли б дитина була дуже маленька, так ні, але до того купалися. А як готуєтесь до цього? Ось говорять, там треба контрастний душ. Морально готуватися. Ну, я ніжки мочу. О, ну, а чого тільки ніжки? Бо холодно. А як давно почали ніжки мочити? Ну, кожного року. Але не тільки на водохрещення, а кожного дня зимою. Можу прийти просто помочити ніжки. Редакція.